Підходжу до свого пеньочка. Кілька днів назад я тут була, бачила, що зав'язуються опеньки. І ці опеньки я прикрила листям, бо вони були зовсім маленькі. Але сьогодні вже бачу, що тут хтось погуляв. Залишився тільки один опенячок. Мабуть, сховався за корою. Звичайно, я його різати не буду, хай він росте. Але приємно, що пеньочок в цьому році зумів обзавестися гарними опеньками. Ну, хтось знайшов на здоров'я. Пошукаю, бо в мене ще один був такий, заначка така невеличка. Теж там ледь накльовувались опенячки, ну, я їх прикрила, хай собі. Зараз пройду, побачу.